Де і як застало вас повномасштабне вторгнення? Була вдома, була вдома в Зеленомгаї. Перший вибух я почула, тому що ми мешкаємо в кінці села, і нас прямо видно з вікон, цей кульбакинський аеродром, де був вибух, і прямо було це зарево видно. Угу. Да. Які воєнні злочини скоєні, чи є такі скоєні безпосередньо до вас або членів вашої родини? Так, у мене загинув чоловік, він, виходить, був в той момент в школі, коли стався цей вибух, його удар. Вибачте. Да. Це 13 березня? Це 13 березня, так. Його витягли, він 2 місяці боровся за життя в лікарні. 12 травня його не стало. Вибачте, щодо будинку? Будинок, мій особистий будинок, так. Наш будинок цілів. Да, на тому краю не було таких прильотів. Щодо школи, я знаю, там перебувало багато цивільних, ховалися, Да, ми вже багато розповідали, давали інтерв'ю, тому що це був єдиний підвал, єдине таке от приміщення, де могли ховатися цивільні. Людей в той день було більше 60. Так розповідав чоловік, він за весь час, поки це все сталося, не втратив свідомість, він все розповідав, да, він був в такому стані, що розмовляв і все. А він ким працював? Директор школи, так. Він мусив бути на місці, тому що там були люди, ну це звісно. Перша була школа, таке сильне величезне цей розрушення. Пал, да? Це була да. школа. А постраждали ці будівлі? Звісно, постраждали, вилетіли всі вікна, тому що це такий сильніший удар, що всі будинки в селі підпригнули. Так, це, да. Факт, да? Це, да. Це було дуже тобто, сильно. Я правильно розумію, що це також 13 березня ці заклади були пошкоджені? Так, і ось ці будинки? Да? Так. Так, 13 березня це майже все, що було поряд, повилітали вікна. А потім вже пішли обстріли з градів, і тоді вже летіли крищі і по цій вулиці. І, да. В той день у нас трагедія така була дуже сама велика і самомасштабна. Разом з моїм чоловіком знаходився на староста. Так, знаю. Сім людей загинуло саме під школою, а ще в цей же день продовжувалися вибухи, тому що продовжували обстрілювати ще двоє людей, родина ще загинула, ткаченки Сергій та Надія загинули також в цей же день в парку, от тут через дорогу. Майже через рік у нас ще людина загинула, це місцевий фермер, да, він поїхав на поле розміновувати 6 березня. 20. Березні, я чула, і двоє хлопців. Хлопці постраждали, слава Богу, вони живі. Це у нас ці хлопці, які так само були на полі. І... Це березень був 25, 6 і 7, так? Ні, 6 числа це саме у нас, 7 це не на нашій території. Хлопці ці раніше, це був ще листопад минулого року. Що а, ці, вони да, листопад да? минулого року, да, хлопці поїхали на поле, підняли, да, тому що один був постарше, а другий зовсім підліток, 12 років меншому хлопцю. Але да, так, здоров'я їхнє, звісно, одного нога і око, другого були м'які тканини, але дякувати Богу, живі. А, чи були у вас в селі випадки на злочинів воєнних? Ну, щодо цивільних людей, такі як викрадення колон, чи там ні, не було. Дивіться, 4 березня до нас зайшли на нашу вулицю, от з того краю, крайня вулиця Південна, зайшли орки. Вони пройшли по селу і спробували, у мене навіть є відео, якщо вони спробували в приміщенні напроти нашої школи, тут напроти школи, вже базуватися. Вони питалися відкрити двері, там є споруда, бувший бар. Так, вони вже почали обходити, обдивлятися, і Микола Іванович з Сашою з другого поверха їх зафіксували.
перезвонили. В нас була така, як, мабуть, Олег Валерійович розповідав, була така бригада створена. Перезвонив цим хлопцям, да, місцева, да, вони чергували, вони телефонували, вони рахували цю техніку, скільки її йде. І хлопці відзвонилися на територіальну оборону на перший контрольний пункт. І їх накрили. Пошкодження їхніх, не знаю, скоріше всього, ні, того, що ми тут нічого потім не знайшли. А вони швиденько це все зібралися і пішли далі в сторону Котлярева. А там уже я не знаю далі. Як по польовій дорогі пішли прямо в сторону Шевченкова. Тут Шевченка-2, потім Котлярева і що? Так. Ну, пішли в той бік, а вже далі там вже я не пам'ятаю. Я знаю точно, що 4 березня, того, що в мене є зафільмовано, так. А чи правильно я розумію, що село не перебувало в окупації? Не перебувало, наше село. Але перебувало під постійними обстрілами? Обстріли були постійні. От як... Ну ось ФАП, цей був 13-го, були щось, окрім градів, такі якісь? Авіаударів не було, а це градів було дуже багато. Гради, танкові обстріли, з танків були обстріли. Того, що тут залишалися місцеві, і ми постійно були на зв'язку. Так як люди залишились без нікого, я вже так як була соціальним працівником, була постійно біля нашого старости, то розуміла, що треба щось робити, брати на себе ініціативу, щоб люди залишились не без продуктів. Я вже, знаходячись біля Саші в лікарні, перетелефонувала. Секретар так само, там не було, що Олега Валерійовича, так само ж не було. Нікого не було. І ми вже почали з Тетяною Мартиновою спілкуватися, виясняти, що де потрібніше, які продукти. І вже тоді вони передавали. А у нас є місцевий фермер Киркович Іван. Так, і, як кажу, за сумісництвом, яку ми проживали разом з його родиною в місті. Тоді вже в місті було трошки не так... шумно, як уже у нас. Спочатку всі їхали з міста до нас, а потім навпаки, То Ваня завозив сюди людям хліб, оці продукти, які давали, самі скуплялися, передавали, знайшли фонди, почали шукати гуманітарні оці всі організації, які надають продукти. Це вже коли було? Це все рівного Херсону, Остеїв. Ні, це зразу зразу у березні, так. Зразу у березні ми ця лінія обійшла, по сутності цього. Вони були недалеко. Дивіться, поряд села Заря, через поля, це менше 15 кілометрів, це 8 кілометрів, але ж тут були обстріли, їх тут не було. І заїжджають сюди от всі організації, так, ми вам дамо все, але заїхати ми не будемо. І оце Ваня завозив кожного дня, їхав, нас ж треба було воду добувати, світла не було 9 місяців. Світло 9 березня вимкнулося світло. Обстріли, так? Так. 9 березня світло потухло, тому що не обстріли не у нас були, вони були поряд, але ж у нас мережа йде звідтіля. І ми ж з 9 березня по 10 листопада. Херсон, я ж не знаю, 11 листопада. Ні, там не залежало від Херсона. Ні, в цілому. Нас, виходить, ми згадали ще, що у нас була колись лінія, зроблена з сторони Снігирьовської траси. І сприяючи там місцевої владі Миколаївської області, ми звернулися і нам провели 2,5 кілометра, поставили проводів і провели електропровід. Того ж з цього боку, зі сторони Херсона, електричество появилось ще через півроку. Я знаю, просто в Котлярево там хлопці також бігали, самі робили. Ми самі ремонтували, але довести до села ми не в змозі були, треба було ставити стовби. Дивіться, так само приїжджав Ваня, ставили генератори і піднімали воду, качали воду людям по 2 години. Спочатку раз на тиждень 2 години, тоді вже наладили 2 рази на тиждень по 2 години, піднімали воду. Тут були і худоба, і люди. В принципі, той самий період. Це все починаючи от з... Пошкоджили, не пошкоджили. Був і газ, був якийсь газ. Термін, був пошкоджений газ. Так само самі знайшли місце, розкопали. Газовщики там приїхали на годину, на дві, швиденько нам зремонтували. Десь пару місяців люди були і без світла, і без газу. Цю всю інформацію знаємо. Скільки було в селі людей до і скільки залишилось, наприклад? Так? Саме найменше? Найменше і скільки зараз? Дивіться, з разом з Оленівкою, з нашими двома сілами, 1211, 1211 – це до війни.
На даний момент біля 900 людей на два села повернулося. 890 чимось. Ось так, це ж треба трошечки уточнити. Ну, приблизно, так? Да. Так, да, да, да. 890, можна сміло писати, це два села. І саме менше залишалося 37, але це було недовгий період. Люди повиїжджали і тиждень-два і почали повертатися, тому що... Да, да, да. От 13-го максимально виїхали і десь через пару тижнів вже помаленьку почали повертатися назад. Чи були, перебували військові об'єкти, коли відбувалися обстріли з цивільних об'єктів? Це були поряд. Просто поряд, я не буду казати. Я знаю, що от в мене, у нас є місцева така волонтерка, я її зараз так називаю, тому що вона на себе взяла все те, що ми передавали з міста, його ж треба було тут роздати, розділити, розфасувати, тому що вже потім передавали таке фасоване в коробках, а спочатку ми передавали, там, допустим, дві баклажки по 10 літрів, ну, по 5 літрів поясного масла, його треба було розлити, так само крупи розділяти, да, і вона допомагала, і зараз нам допомагає, і хліб видавала гуманітарний, вже потім, як почали його возити. І вона оце кожен ранок давала нам інформацію, ну, скільки людей повернулося, які там до кого прилетіло. Ну, пожежка ж не виїжджала тоді, але все одно вона телефонувала: «Оксана, спробуйте, може визвати пожежну, тому що там-то хата горить». І ну, от, страдали просто цивільні будинки. Просто де попала, там і попала. Там поряд не було ніяких військових. Да. От я можу вам показати, ну, я вишлю вам фотографії, покажу, де постраждали будинки. От можу до цих людей, які, я говорила, що впала криша, а вони там всі були. Там навіть була дівчинка з міста, яка приїхала до ховатися. Да. І вони отак от просто, стеля отак от впала на них усіх. І як вони вибирались, там і сусіди прибігли, як могли, їх там витягали. Хлопчик потрапив у лікарню, такий вже, ну після 18-го, 19 років у лікарню. Дівчинка так само потрапила у лікарню, там років 13 дівчинці. Вони були, батьки, слава Богу, змогли їх визволяти, тому що не були поранені. Так виходить, хто був де, в якої частині кімнати, то їй. Це, та, це родина Юношевих, я не думаю, що вони не будуть проти дати свідчення. На даний момент вони вже молодці, за рахунок фондів отримали матеріали, вже майже відбудували будинок. Ну, по крайній мірі, він накритий. Ще багато роботи всередині. А коли це було? Так, це було так само, по-моєму, 13-го. Скажіть, будь ласка, чи зверталися ви кудись з приводу порушень до якихось міжнародних або правоохоронних органів? Заяву? Ну, я подавала в поліцію заяву, так. Подавала в поліцію заяву, так. З приводу чоловіка? Так, з приводу чоловіка. Уже через год, тому що так якось ну, тоді мені, ну... Тяжкувато було це все. Ви тут перебували все час чи? Ні, виїжджали, ні. Так? Я так сталося, що моя остання крапля була, я 13-го вранці виїхала, тому що тут просто невиносимо було знаходитися. Я просила чоловіка. Це була така фраза, як ти звідси представляєш, що мене люди в школі, я поїду. Я читала, да, що, да, він да, що він не кинули. Так само наш Микола Іванович, це так само. Ну, навіть мови не було, що він залишив людей. Він був такий староста з великої літери. Да. Такий справедливий, терплячий. Я виїхала 13-го вранці. Вже коли в час дня писали, що... Я повинна задати це питання. Як ви гадаєте, чому вони це роблять? І що, яка відповідальність повинна повести? Ну, так не вибачають. Проти цивільно. Так не вибачають. Ну, і не може бути ніякого оправдання, ніякої, ну, ніяка нормальна людина не може зрозуміти, що це робиться і як це робиться. І коли дивишся їхні інтерв'ю, наскільки люди дійсно не розуміють, що вони тут роблять. Вони розуміють, всі доказують, що це сценарій. Ну, це до якої степені треба бути чи за забованими, чи зовсім нецілими, як у нас кажуть, щоб... вірить в те, що люди можуть самі себе уничтожати.